вода. Утихну в морі темніє. Прозора і глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі. І ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога довга і широка, біліє як мрамор, як сніг. І ледве примітно для ока рожевіє піністий край. То іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній. Прощай! Веселе є сонечко ясне.